аби вкластись у відповідні терміни цього місяця, комунальникам доведеться добряче попотіти. Провулок Галицький, влаштування вирівнюючого шару асфальту. Вулиця Симоненка – довгоочікуваний і тривалий капітальний ремонт. Вулиця Миру – початок повного оновлення частини дороги, запланований на кінець цього тижня. І це далеко не повний перелік робіт на найближчі два тижні. Продовжуються роботи під двохарочним мостом, встановлена вся права сторона колесовідбоїв, повністю знята шашка. На сьогодні плануємо встановити, якщо встигнемо до кінця дня, ліву сторону колесовідбою. І якщо все нормально буде, завтра плануємо розробити під бетонку, армований бетон кинути по всій основі. Якщо вдасться за цих два дні такий об'єм робіт зробити, значить середа-четвер, я думаю, приступимо до влаштування шашки. Із 30 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг у Тернополі вже витратили близько 20. У резерві 6 мільйонів на реконструкцію вулиці Симоненка та 2,5 мільйони на оновлення вулиці Чернецького. Якщо на капітальне оновлення тернопільських доріг грошей наразі вистачає, то поточний ремонт доводиться призупинити. Кажуть комунальники. Аби залатати ями ще на кількох вулицях, необхідно щонайменше 2 мільйони гривень. Поточний ремонт, повністю кошти закінчилися, і на матчпатер забивання тріщин також гроші закінчилися. І розумієте, діло в тому, що якщо нам не додають гроші, хоча б якусь мінімальну суму, ми просто дуже багато ще робіт не завершимо. Зараз проводиться ліквідація ямковості на вулиці Текстильній та на вулиці Бродівській. Це відходами від холодного фрезерування. Це, звичайно, не панацея, як ми говоримо, але хоча б, щоб спасти ситуацію, ліквідувати ямковість, ми зараз проводимо такі роботи. Тернопільські комунальники сподіваються на допомогу області. Є рішення заступника голови Тернопільської облдержадміністрації про виділення більше 2 мільйонів гривень на поточний ремонт міських доріг, каже Олег Вітик. За ці гроші зможуть ямку відновити 9 вулиць. Якщо не буде фінансування, то в нас залишається, не залишиться незавершеною вулиця Миру. Половина ми робимо, половина ділянки, половина не завершимо. І старий парк, там 4 чи 5 вулиць. Це і Паркова, і Шухевича, і ну, там є ще такі певні роботи, які і повторюється, що обов'язково потрібно винайти кошти на поточний ремонт. Хоча б ну, мінімальна потреба – це, як на мене, хоча б 2 мільйони. Приблизно до 20 серпня мають завершити реконструкцію бульвару Данила Галицького та скверу в парку Топільче. Ремонт набережної Тернопільського ставу вже практично завершений.